Вітаю глядачів файного ранку. В ефірі «Час новин». За добу лікарі швидкої в області 387 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 98 людей. У Тернополі за ніч 86 викликів і до медзакладів доставили 28 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За добу у Тернополі народилося 17 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 10 малюків. 6 хлопчиків та 4 дівчинки, повідомила чергова медсестра Марія Іванець. І в обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 7 дітей. 3 хлопчики і 4 дівчинки, повідомила чергова акушерка Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі новонароджені здорові. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини. З 9 до 17 години світла не буде у місті Борщів на вулицях Вовківська, 69, Заводська, Промислова, Петлюри. У селі Кінахівці Збараського району, у селі Печірна, що на Лановеччині, на хуторі Грабина та Левентове, у селі Добриводи Монастириського району, у селі Новосілка Підгаєцького району. Також світла не буде у селах Бірки, Соснівка, Кордишів та Рохманів Шумського району. До 13-ї години світла не буде у селі Хутір Колодно Збараського району, а з 10-ї до 17-ї години у селі Байківці Зборівського району. До 16-ї години без світла будуть жителі села Богданівка Кременецького району, а з 9-ї до 16-ї години світла не буде у Шельпаках, Клебанівці, Колодіївці Підволочиського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. «80 дітей з аутизмом та їхніх батьків візьмуть участь у акції до Всесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм. Організовує захід громадська організація «Центр розвитку дітей з аутизмом та іншими розладами «Золотий ключик», повідомила керівник Світлана Гуцуляк. Батьки нашого центру будуть розносити інформаційні листівки саме з ранніми діагностичними критеріями, тобто ранніми ознаками аутизму по медичних закладах, по освітніх закладах, садочках, там, де бувають сім'ї з малими дітьми, щоб батьки змогли ознайомитися з тими симптомами і, якщо буде потреба, звернутися і продіагностувати дитинку, щоб знати, чи є проблеми, чи все гаразд. Крім того, ми в цей день організовуємо для сімей, які виховують діток за аутизм, різні дозвілля, відпочинкові заходи. До нас долучаються багато організацій. Це ми вже проводимо з 2012 року, фактично щороку. І таким чином надаємо підтримку. Також ми готуємо семінар навчальний для батьків. Батькам важливо не тільки отримувати заняття, але й розуміти, що треба робити вдома, як виховувати, які методи використовувати, щоб навчити дитину побутових навичок, як підтримувати навички вдома. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю без опадів. Вітер північно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 9 до 11 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. На цьому у мене все. Побачимось уже о 8 годині.